На годиннику 8:30, час новин «Файного ранку». В обласній бібліотеці для молоді, що на вулиці Нечая, 29, стартує акція «Прочитай книжку, передай іншому». Захід триватиме 4 дні і присвячений Міжнародному дню дарування книг. Повідомила завідувач сектору обслуговування дітей цієї читальні Анна Василик. Зазначу, 14 лютого відзначають Міжнародний день дарування книжок. Мета цього свята полягає в тому, щоб надихнути людей подарувати якомога більше видань, які вже прочитали бібліотекам та один одному, каже Анна Василик. Цієї доби працівники швидкої 408 разів виїжджали на виклики по області і 198 разів по місту. За ніч по Тернополю 89 викликів. В основному до лікарів звертались через підвищену температуру тіла або болі у серці. Про це нам повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Марія Вовчук. За її словами, за ніч по місту госпіталізували 16 осіб, по області – 67. Надзвичайних ситуацій цієї ночі не було. Учора о 20:20 у Тернополі на вулиці Живова трапилось ДТП. 31-річний водій автомобіля Audi A6, житель обласного центру, не впорався з керуванням і в'їхав у дерево і світлофор. В автівці перебував 23-річний пасажир, житель села Переволока Бучацького району. Наслідок зіткнення травмувалися обидві особи. Водія із закритою травмою грудної клітки госпіталізували в лікарню швидкої допомоги. Пасажира із закритою черепно-мозковою травмою, струсом головного мозку, січеною раною лівої брови доправили в університетську лікарню, повідомив оперативний черговий управління цивільного захисту населення облдержадміністрації Анатолій Крук. За добу у Тернополі народилося 17 дітей. В обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 6 малюків, 3 хлопчики і 3 дівчинки, повідомила чергова акушер Надія Жируха. А в пологовому будинку, що на масиві Сонячний, на світ з'явилося 11 дітей – 5 хлопчиків і 6 дівчаток, повідомила медсестра Людмила Рекун. За словами медиків, усі новонароджені – здорові. І на завершення прогноз погоди. Сьогодні на Тернопільщині хмарно, впродовж дня опади сніг із дощем. Вітер південний – від 3 до 5 метрів за секунду. Температура повітря вранці – від 1 градуса морозу до 0. І ближче до обідньої пори позначки термометрів сягатимуть від 2 до 3 градусів вище 0. Повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. На цю годину у мене все. На все добре.